Всім доброго дня. Продовжуємо сьогодні нову лекцію в курсі комп'ютерного моделювання фізичних систем. Минулого разу ми закінчили на обговоренні шаблону стратегія. Ми закінчили минулої лекції якраз шаблони структурні і почали поведінкові. Отже, сьогодні продовжуємо з поведінковими шаблонами, а саме продовжуємо з ідіоми хук. Зараз я розширю екран. Отже, під ідіомою хук мається на увазі можливість замінити один чи кілька вже задекларованих методів у класі на їх власну реалізацію. Нагадаю, що під ідіомами, як правило, розуміються якісь досить прості шаблони проєктування, які вирішують якісь дуже прості атомарні задачі. Ця ідіома часто застосовується при проєктуванні бібліотек, скажімо, коли є необхідність передбачити якусь поведінку бібліотечного класу в тому сенсі, щоб її визначав користувач. Наприклад, це часто застосовується в класах бібліотеки Qt, коли є певний набір класів, які описують ту чи іншу структуру, і по ній можна виконати пошук за якимось власним алгоритмом, а не лише використовувати той, який передбачений як алгоритм за замовчуванням в цій бібліотеці. Ця ідіома також застосовується при дизайні більш складних паттернів проєктування. Зокрема, це шаблонний метод. Коли він Цей шаблон застосовується тоді, коли є певний складний алгоритм, але, можливо, якісь певні його кроки можна віддати на уточнення користувача даної бібліотеки. В такому випадку весь алгоритм може виглядати як послідовний виклик кількох заданих методів, деякі з яких ви можете перевантажувати і таким чином вточнювати деталі реалізації конкретного алгоритму. В термінах UML це може виглядати наступним чином. У нас є базовий клас, називаємо його template, який визначає певні кроки step 1, step 2, step 3. І, наприклад, step 2 є абстрактним методом. В такому випадку клас template треба перевантажити і власноруч визначити крок step 2. Але так само можна перевантажити інші кроки цього алгоритму, і тоді ви будете мати якусь певну кастомну його імплементацію. Це використовується, в даному випадку ви використовуєте безпосередньо спадкування. Але треба враховувати, що в такому випадку програміст досить жорстко обмежений інтерфейсом батьківського класу, який треба перевантажувати. Наступний шаблон для обговорення – це ітератор. Ітератор використовується тоді, коли треба визначити певний алгоритм обходу якоїсь складної структури. Ви з цим могли вже стикатися при вивченні теми дерев на алгоритмах в програмуванні. Коли є обхід, спочатку береться батьківський елемент, потім елемент ліворуч, потім елемент праворуч і так далі. Також ітератори можуть використовуватися для специфічного обходу масивів тощо. В багатьох мовах програмування ітератори вже є як елементи цих мов, зокрема в C++, Java, Python. Але інколи буває зручним також
реалізувати його з нуля, або перевантажувати дефолтний ітератор, який надається конкретною мовою програмування. Внутрішня структура ітератора може виглядати наступним чином. У нас є інтерфейс, який визначає сутність ітератора. Тобто в нас є метод, який повертає наступний елемент з колекції. І, в принципі, ми повинні мати метод, який каже, чи є в нас ще елементи з колекції, по яким ми маємо пройтися, або ні. Сама колекція повинна імплементувати інтерфейс iterable, який каже, що ми до даної колекції можемо застосувати ітератор. Тоді конкретні реалізації колекції та ітератору будуть виглядати наступним чином. Власне, сама колекція може бути асоційована з конкретним ітератором або набором ітераторів, а конкретний ітератор знає, з якою колекцією в поточний момент він працює, на якому елементі колекції ми в поточний момент знаходимося, і може говорити, який елемент з цієї колекції буде наступним. За ітераторами можна спрощувати роботу з внутрішньою структурою якогось складного агрегованого об'єкту. Можна в певному сенсі узагальнити поняття циклу по масиву. Як в класичному випадку, ми проходимо від першого до останнього елементу масиву по порядку. З ітераторами ви можете визначати якісь більш складні алгоритми взаємодії з масивами, інкапсулювати, наприклад, пошук найменших чи найбільших по порядку його елементів тощо. Є, що може бути найбільш зручним на практиці, це одночасно визначити, як в межах кількох класів кілька алгоритмів обходу всієї колекції. При реалізації ітератора власноруч треба звертати увагу на те, що інколи все ж таки може бути досить простого циклу по колекції. Звісно, такий варіант буде працювати швидше, ніж застосування ще кількох класів. І треба враховувати, що під час роботи ітератора сама по собі колекція може змінитися в деяких задачах. І це також треба враховувати, щоб ітератор в даному випадку мав змогу працювати з такою колекцією, яка змінюється на ходу. Так, о, бачу, що у нас з'явилися слухачі. Ще якісь питання до того, що щойно було розказано, чи щось було пропущено? Добрий ранок, поки немає. Так, ви зам'ячені, раптом що? Ще раз, мене не чутно? Та ні, було чути, може це у вектора. Так, зараз звук з'явився. Можливо, це в мене якраз не було звуку. Так, можете повторити? Добре, добре. Ні, питань поки немає. Окей. В C++ ви могли стикатися з ключовим словом NullPTR або в Java Null тощо. В Python також є ключове слово None. Це спеціальні заглушки на рівні мови, які кажуть про відсутність певного об'єкту за цією адресою. Інколи такі об'єкти-заглушки зручно створити власноруч для конкретного колекції чи набору об'єктів. Для того, щоб, наприклад, або уникати порожніх посилань, або в явній формі сказати, що даний об'єкт представляє собою порожнє місце. В такому випадку можна застосувати наступний підхід. У нас є інтерфейс, який каже, що
існує певний об'єкт з наступним набором параметрів, відправив саме туди. І далі цей інтерфейс може бути імплементований конкретним об'єктом, з яким можна працювати. І окремо він може бути імплементований додатковим класом NullObject, при виклику методів якого виконуються якісь дії за замовчування. І таким чином можна запобігти, наприклад, постійних перевірок, чи не відбувається звертання до нульового вказівника, чи місця пам'яті, яке ще не було виділено, тощо. Зокрема, це може бути зручним при реалізації зв'язних списків. Наступний шаблон для обговорення – це команда. Власне, ми можемо розглядати певну дію над об'єктом або дію, яку виконує користувач, як об'єкт з власними параметрами, які можна налаштовувати до тих чи інших обставин, і відповідно будувати, наприклад, якісь послідовності таких об'єктів команд для їх виконання або відкладеного виконання тощо. Зокрема, це може спростити реалізацію повторного виконання якоїсь команди або її відміни. Ну, прикладом такої роботи з життя можуть бути різні бібліотеки з графічним інтерфейсом, в яких є набір кнопок, які можна натискати в різні послідовності, і результат роботи буде іншим тощо. Або, наприклад, ресторан, в якому є шеф-кухар і є кілька клієнтів, які можуть надавати якісь замовлення, і їх кухня повинна обробляти. В термінах UML шаблон команди виглядає наступним чином. У нас є інтерфейс, який каже, що дану команду можна виконати, і далі є імплементація конкретних команд, кожної з яких є метод execute, звісно. Але також є власний набір параметрів, які можуть різнитися для різних класів і відповідно впливати на результат виконання даної команди. Якщо повертатися до прикладу з рестораном, то це може виглядати наступним чином. У нас є відвідувач ресторану або офіціант, який може приймати замовлення, який може видавати замовлення на кухню. Власне, замовлення описується інтерфейсом Dish, і воно може бути приготовлено. Але конкретна страва може виглядати зовсім по-різному. Наприклад, це може бути борщ зі своїм набором інгредієнтів, це може бути стейк, параметром для якого може бути ступінь прожарювання. Але до кожного з них можна застосувати метод cook і таким чином приготувати конкретну страву. Характеристиками цього шаблону є те, що певну дію можна осмислити як об'єкт з усіма наслідками роботи з об'єктами. Такі команди можна накопичувати в певному кеші за допомогою масива тощо, для того, щоб виконувати їх кілька разів або контролювати затримку між цими командами тощо. Також він, цей шаблон дозволяє дещо зменшити зв'язність системи в цілому за допомогою розривання прямого зв'язку між класом, який повинен виконувати якісь дії, і описом цих дій, які можуть зберігатися, в даному випадку, в інших класах та бібліотеках. Звісно, при цьому кількість класів, з якими оперує програма, збільшується. Тут треба зауважити, що якщо ці дії стосуються зміни певного складного об'єкту, то багаторазове повторення чи відміна таких дій може не повернути об'єкт в початковий стан. І в даному випадку варто поєднувати шаблон команду з шаблоном відбиток, який дозволить
запам'ятовувати стан складного об'єкту на різних кроках виконання програми. Далі шаблонну команду можна трошки узагальнити і прийти до шаблону під назвою ланцюжок відповідальності. Скажімо, у нас є кілька обробників певної команди, але який з цих обробників буде виконувати безпосередню дію, можна бути визначеним через якісь зовнішні обставини. Тоді можна побудувати певну ієрархію таких обробників і по черзі передавати запит на обробку даної команди в цій ієрархії в пошуку того, хто її може виконати. З прикладів життя це може бути реалізовано, наприклад, в технічній підтримці певного сервісу. Клієнт телефонує до технічної підтримки, описує проблему, і проблема може бути вирішена або на рівні кол-центру, якоюсь порадою, що зробити, або передана вище до одного технічного співробітника, якщо це не його зона відповідальності, або він не може допомогти передати цю проблему до іншого співробітника тощо, аж поки проблема не буде вирішена. В термінах OML це може виглядати наступним чином. У нас є інтерфейс, який каже, що може бути оброблений певний реквест за допомогою метода handle, наприклад. І той об'єкт, який клас, який імплементує даний інтерфейс, повинен знати, який обробник може бути наступним в цьому ланцюжку. Хто буде обробляти, хто спробує обробити даний запит, якщо поточний об'єкт з ним впоратися не може. Тоді конкретний обробник виглядатиме наступним чином. В нього буде параметр з типом цього інтерфейсу, який встановлює, хто є наступним обробником в черзі, і є спроба виконати даний запит. В коді, з чим ви вже могли стикатися, це можна проілюструвати обробкою кліку по якійсь віконній формі. Наприклад, у нас є кнопка, яка розташована або безпосередньо на вікні, або ж на якійсь іншій панелі. І коли користувач виконує клік десь по вікну, то реалізується ланцюжок відповідальності. Якщо клік був виконаний по кнопці, то, скоріш за все, кнопка може його обробити напряму. Якщо клік був виконаний по іншому інтерфейсу вікна, то операційна система перевірить, чи може цей інтерфейс обробити клік. Якщо ні, вона перевірить, чи може обробити цей клік саме вікно тощо. Таким чином можна, знову ж таки, зменшити зв'язність між клієнтом та обробником певного запиту і реалізувати принцип єдиної відповідальності, коли конкретний клас відповідає лише за свою невелику частину роботи і таким чином спростити загальну структуру коду в цілому. При реалізації ланцюжка відповідальності треба мати на увазі, що ланцюжок може десь завершитися, а запит залишиться необробленим, і такі випадки треба обробляти окремо. Його можна використовувати реалізовувати через шаблон команду і передбачати для реалізації в шаблоні декоратора та схожі до нього. От, далі в нас буде кілька шаблонів, які вам вже повинні бути по своїй структурі трохи знайомі зі структурними. Зокрема, це медіатор, який допомагає трохи зменшити зв'язність між різними елементами програми за допомогою створення певного єдиного хабу, через який ці елементи спілкуються. Тобто у нас є певний
клас посередника, через, до якого можуть звертатися інші класи, і він реалізує таку, такий інтерфейс, який, на який можна зав'язати окремі компоненти системи, і при цьому ці компоненти залишаться незалежними одна від одної. Ну, зокрема, це може бути корисно для реалізації вікна налаштування в певній програмі, коли це вікно потребує переліку всіх функцій, які може встановити користувач, і вони будуть адресуватися до різних елементів інтерфейсу або функціоналу. Звісно, треба врахувати, що невдало створений посередник може навпаки збільшити зв'язність програми і таким чином порушити централізацію керування і збільшити складність або громіздкість коду. Наступний шаблон, який ми, я думаю, ще встигнемо сьогодні реалізувати, це відбиток або моментум. Він використовується для того, щоб зберегти поточний стан об'єкту і реалізувати можливість повернутися до нього в майбутньому. Зокрема, відбиток використовується для того, щоб реалізувати можливість відміни або повторного виконання команди в інтерфейсі програми. Також він може використовуватися для створення бекапів певних контрольних точок стану програми в цілому тощо. Його діаграма класів виглядає наступним чином. У нас є певний об'єкт, зі станом якого ми хочемо мати справу. Ну, і це все інкапсулюється, наприклад, в зміні state. Є клас Memento, який може цей стан зберігати, і в нього є методи, які дозволяють цей стан встановити або поінформувати, який же в нас стан в поточний момент є. Відповідно, об'єкт, стан якого ми хочемо зберігати, він вміє створити новий об'єкт класу Memento зі своїм станом, або, звернувшись до такого об'єкту, відновити свій внутрішній стан. До цього нам також потрібен додатковий допоміжний клас, який буде зберігати історію змін, в якій послідовності стан об'єкту Originator змінювався. І таким чином він буде допомагати нам повертатися до попередніх станів або ж відновлювати більш нові. Використання відбитку дозволяє інколи зменшити кількість нових класів, які необхідні для опису стану системи за допомогою роботи лише з двома додатковими для поточного стану та для послідовності станів. І він зменшує зв'язність системи також. При його реалізації треба враховувати, що це може потребувати великої кількості оперативної пам'яті. Та, в принципі, Memento реалізує кілька задач одним класом посередником, що може бути не зовсім зручно в певних задачах. На практиці в деяких мовах програмування є спеціальні конструкції, які можуть спростити реалізацію відбитка. Наприклад, це так звані дружні класи в C++. І тут є запитання до аудиторії. Для чого такі спеціальні конструкції могли б знадобитися при реалізації відбитка? Дружні класи в C++ вам знайомі? Я не чув раніше. Якщо є клас, який є оголошено дружнім до іншого, це означає, що ви можете порушити ним інкапсуляцію і звернутися до приватних чи захищених полів класу, який є дружнім. Як це можна було тут використати? Які є пропозиції? Дружній клас, думаю, був потрібен, щоб
отримати інформацію про поля об'єкту і скопіювати їх, наскільки я зрозумів. Угу. Так, Memento зручно оголосити дружнім класом до оригінатора, щоб Memento мав прямий доступ до полів в цьому класі. І безпосередньо їх мав змогу копіювати, не користуючись інтерфейсом для загального доступу, який передбачено в оригінаторі. Оскільки, наприклад, можуть бути якісь поля, необхідні для збереження внутрішнього стану та роботи з певними приватними методами, виключно, до яких нема доступу зовні. Але якщо мати Memento дружнім до оригінатора, то ви також зможете легко скопіювати є такі змінні без того, щоб в оригінаторі імплементувати спеціальні методи для доступу до них. Також буває корисним знати про так звану множинну диспетчеризацію. Під диспетчеризацією в програмуванні мають на увазі вибір конкретної реалізації методу в залежності від того, які динамічні типи в ньому застосовуються. Наприклад, це може бути метод, який приймає кілька параметрів, які можуть бути різних типів. І при цьому реалізований один і той самий метод реалізується для різного набору цих типів параметрів. В класичних мовах програмування типу C++, як правило, є одиночна диспетчеризація, тобто є певна віртуальна функція, і далі все визначається тим, якому класу вона належить. І таким чином реалізується диспетчеризація. Деякі мови підтримують множинну диспетчеризацію, тобто на те, яка безпосередньо функція буде викликана, впливає більш ніж один тип об'єкту. Зокрема, це реалізовується в Lisp, в R та можна емулювати в C-Sharp. На практиці це може виглядати таким чином, що в нас є якась іграшка, яка емулює, скажімо, рух космічного апарату, і є астероїди, які з ним можуть стикатися. Відповідно, необхідна функція, яка буде описувати таке стикання двох космічних апаратів між собою, або космічного апарату з астероїдом, або двох астероїдів тощо. Описати це можна наступним набором класів. У нас є певний небесний об'єкт, який може рухатися. Далі є конкретні реалізації астероїдів та різних типів кораблів. І формально ми можемо написати різні методи, які будуть описувати різні стикання і те, як це треба візуально зобразити на екрані, наприклад. В такому випадку ми маємо справу з множинною диспетчеризацією. Ну, звісно, в ідеалі варто намагатися писати код, який буде мати справу лише з базовим класом і бути в змозі описати це в загальному випадку. Якщо ж множинна диспетчеризація безпосередньо в мові недоступна, її можна реалізувати власноруч. І тут на допомогу може прийти шаблон відвідувач. Його можна застосовувати в тих випадках, коли може знадобитися в майбутньому розширити функціонал конкретного класу, але при цьому не хочеться змінювати вже наявний код цього класу, або він вже скомпільований в бінарну бібліотеку, і можливості змінити його код немає тощо. Виглядати це в термінах UML може наступним чином. У нас є інтерфейс, який описує клас відвідувача в цілому, і він передбачає, що є методи для відвідування різних конкретних класів. Visit клас A або Visit клас B.
І є конкретні відвідувачі, які імплементують ці методи. Далі, якщо застосовувати відвідувач, скажімо, для, до якоїсь деревовидної структури, це ми, вона може описуватися наступним чином. У нас є інтерфейс, який каже, що даний об'єкт може прийняти певного відвідувача, і є конкретні класи, які реалізують цей інтерфейс. Далі, ви передаєте в конкретний клас конкретного відвідувача, і в цьому класі повинно бути викликано метод visit_a або visit_b, який передасть поточний об'єкт у об'єкт відвідувача. І таким чином ви зможете обробити цей об'єкт у відвідувачі. Це може застосовуватися тоді, коли є або певний складний об'єкт, або колекція об'єктів, по яким також треба пройти і виконати якісь різноманітні дії тощо. Відвідувач допомагає виокремити операції з конкретного класу в інші класи, таким чином відв'язавши знову ж таки функціонал обробки об'єкта від його опису в конкретному місці програми, і розширювати роботу з цими класами в майбутньому, навіть коли вже програма зібрана в бінарну форму, і безпосередні зміни до неї технічно важко застосувати. Звісно, варто враховувати, що відвідувач формально порушує інкапсуляцію і обробляє кілька задач класом-посередником. В певних мовах програмування типу Python передбачені бібліотечні методи, які дозволяють реалізувати відвідувач або множинну диспетчеризацію за допомогою певних розширень цієї конкретної мови програмування. На цьому ми закінчуємо тему поведінкових шаблонів проєктування і чи є до неї якісь питання. Якщо питань немає, давайте спробуємо реалізувати щось власноруч. Видно екран? Так, видно. Отже, давайте почнемо, наприклад, з шаблону Observer. Пам'ятаєте, що це таке? Спостерігач, ми його ще називали. Тільки що це спостерігач. Так, отже, нагадаю, це ми розглядали на попередньому занятті. Спостерігач використовується тоді, коли в нас є певний об'єкт, який хоче інформувати інші об'єкти про свій стан. І ми розглядали це на прикладі термометра з віджитами погоди. Давайте зараз це реалізуємо в коді і подивимося, як воно може працювати. Певно, мені для цього знадобиться рандомайзер та щось,
що працює з часом, для того, щоб малювати якісь динамічні зміни. І для цього, я думаю, що використаю наступні методи. Так. Так, абстракт метод знадобиться для того, щоб реалізовувати правильний ООП в Питоні і рандомайзер. Вже рандеінтом ми будемо генерувати поточну температуру десь. Отже, для реалізації шаблону спостерігача нам необхідний інтерфейс підписника. Називаємо його сабскрайбером. І в нього буде один абстрактний метод, який каже, що підписник повинен оновити температуру. Так, розмір екрану нормальний чи варто збільшити? Нормальний. Прикладний. Звісно, тут ми нічого поки робити не будемо. І тепер нам необхідні конкретні підписники, які реалізують цей клас. Так, ну скажімо, які, не знаю, сервіси погоди. GISMeteo, Meteo, Weather.com тощо. Ну, от можна щось з них описати. Конструктор, я думаю, нам тут не потрібний. Або напишемо якийсь. Опс. Все поторопився. Ось, ну і я думаю, що нам для базової реалізації такого віджету досить просто написати поточну температуру на екран. Syntax sample, да? І давайте реалізуємо ще кілька тих підписників. Отже, в нас є три підписники, які можуть звідкись отримати поточне значення температури і вивести його на екран. Ну, можливо, давайте для цікавості зробимо, що Weather.com буде показувати градуси не в Цельсіях, а в Фаренгейтах. Так, для цього нам, якщо я правильно пам'ятаю, треба додати 32 і помножити на 9/5, щось таке. Якщо я неправильно перевів Цельсії Фаренгейти, прошу вибачити. Отже, і тепер нам необхідний клас термометру, який власне буде виконувати десь в бекграунді вимірювання і інформувати своїх підписників про те, що сталися якісь зміни. Так. Пас термометр. Нам треба мати список всіх підписників. Тобто на початку роботи
ми його ініціалізуємо порожнім списком. Так, ну і поточне значення температури за замовчуванням теж якесь буде, нехай. Тепер нам необхідно кілька функцій. Нагадую, що нам потрібно додати підписника до термометра. Нам треба мати метод, який інформує підписників. Ну і для реалізації функціоналу термометра треба мати метод, який буде вимірювати температуру. Отже, додати підписника можна досить просто. Я просто додаю новий елемент в список. Інформувати всіх підписників. Отже, я проходжуся по списку всіх підписників, і в кожного підписника можу викликати метод update temperature з поточною температурою. І тепер я можу написати метод, який буде формально виконувати вимірювання цієї температури. Ну, для простоти давайте зробимо це в невеликому циклі. Скажімо, будемо робити 12 вимірювань. І, скажімо, в кожному з вимірювань температура буде може змінюватися випадковим чином на 3 градуси. Коли вимірювання завершено, нам треба повідомити всіх підписників про зміни. І, скажімо, зробимо невелику затримку в часі. Синтаксичних помилок немає. Давайте це тепер спробуємо запустити. Отже, перший підписник нехай буде з GizMeteo. Другий з Meteo. І третій з Weather.com. Активували ці віджити. Тепер створюємо термометр. І додаємо до нього підписників. Додали, і тепер можемо його запустити. Певно, для наочності тут варто зробити наступне. Ось так. Отже, як бачите, виконуються послідовні вимірювання і незважаючи на те, що зміни відбуваються лише в об'єкті термометр, інші об'єкти, перепрошую, отримують повідомлення про ці зміни, і відповідно ми бачимо якусь інформацію про це на екрані. Чи є питання до такої реалізації?
Ні, немає поки. А це був шаблон спостерігач, так? Угу. У нас об'єкти оцих класів віджитів погоди, вони спостерігають за станом об'єкту термометра і інформують нас про це на екрані. Зрозумів, дякую. Нагадайте мені, будь ласка, коли ми працюємо з цим шаблоном, про що треба принципово ще піклуватися в практичних реалізаціях? Напевно, за тим, щоб спостерігачі вчасно отримували інформацію про змін. А що буде, наприклад, якщо я зроблю наступне? І знову запущу термометр. Що б могло зламатися? Можете описати? Ну, в Питоні воно не зламається, але, скажімо, в C++ може. При такій послідовності команд. Напевно, типи будуть, ну, якщо все буде сказати, типи будуть різні. Ні, не зовсім. Угу. Ось тут я ліквідував об'єкт. От, нагадую, що в Питоні, не об'єкт, перепрошую, а посилання на нього. В Питоні зміна зберігає посилання на певний об'єкт. І коли ми виконали ось таку дію зі списком, то в список додалася нова зміна, яка має посилання на той самий об'єкт в пам'яті. Тут я початкову змінну формально видалив, замінивши її посиланням на порожній об'єкт. І якби в термометрі зберігалася не копія початкової змінної, а вона сама, то при звертанні до другого підписника Meta.ui у нас було б звертання до місця пам'яті, яке під неї вже не виділено. Таким чином термометр би зламався. Бо ми б намагалися викликати метод update temperature для об'єкту типу non. Тобто в конкретних реалізаціях треба слідкувати за тим, щоб підписники існували. Тобто десь ось тут update temperature. Треба перевіряти посилання на підписника, чи існує він ще, чи ні. Ну, якщо його вже не існує в пам'яті комп'ютера, то видаляти його зі списку підписників. Так. Давайте спробуємо імплементувати ще один шаблон. Ну, наприклад, Memento з тих, що сьогодні розглядалися. Отже, для Memento нам необхідний клас, який просто буде мати список параметрів, і клас, стан якого ми хочемо відслідковувати. Які є пропозиції? Стан чого будемо зберігати? Так, зараз ми будемо реалізувати той клас, який копіює, чи? А ще раз? Ага, зрозумів. Ми будемо... Ну, я питав, який клас ми будемо реалізувати. Які пропозиції? Стан чого будемо відслідковувати?
Давайте це буде якийсь документ, в якого може бути контент і стиль цього контенту, наприклад. Отже, зараз я починаю з класу, який просто буде зберігати певний стан. Відповідно, до цього я тепер можу реалізувати властивості цього класу. Так, ну і може для зручності варто ще реалізувати наступну функцію. Ось так. Так, пам'ятаєте, що робить отакий метод str? В Python є певний набір методів, який можна перевизначати для будь-якого класу. Str. Це зря, звісно. Так. Мул, ад. Що вони всі роблять? Це, здається, якась маніпуляція з типом даних? Ну, в принципі, так. Якщо в нас перевизначено метод str, то ми тим самим кажемо, як перетворювати даний об'єкт на рядок, яке повинно в нього бути рядкове представлення. Отже, цей клас, я звертаю вашу увагу, зараз написаний таким чином, що ми можемо один раз встановити його значення його полів, і далі цими значеннями вже виключно користуватися. Отже, тепер нам треба клас документу, з яким стан якого ми будемо відслідковувати. У нас будуть якийсь початковий його стан. Так, нам потрібно кілька методів для зміни стану цього документа. Ну і принципово ми можемо користуватися тими самими властивостями для доступу до поточного стану об'єкту. Тепер нам необхідно визначити метод, який буде зберігати стан цього об'єкту в об'єкт типу моменту.
Вже для цього я буду створювати новий об'єкт типу моменту і ініціалізувати його внутрішнім станом цього документу. Так. Звертаю вашу увагу, що в даному випадку я звертаюся напряму до внутрішніх полів, а не до властивостей, оскільки формально властивості можуть якось змінювати репрезентацію внутрішніх полів. А в даному випадку нам важливо саме відтворювати або перезаписувати внутрішні поля цього класу. І, відповідно, нам необхідний метод, який буде поновлювати цей стан. Ми в нього маємо передати об'єкт стану. Так. Ну і для того, щоб керувати послідовним набором станів, нам необхідний клас caretaker, як ми його назвали в слайдах, який буде зберігати історію змін. Для історії змін нам просто необхідний послідовний список цих змін. Так, і реалізуємо два методи, один з яких буде додавати новий об'єкт до історії змін та повертати його. Який елемент історії мені варто повернутися тут? Ого. Так, так. Що мені варто повернути зі списку історії в цьому методі? Який з її елементів? Ну, всі зміни. Всі чи лише останню якусь? Або першу? Ну, напевно, всі, бо історія ж. Ну, хоча було б зручно. Для того, щоб відмінити останню зміну, мені варто повернути останні елементи цього списку. Чи може ви мені запропонуєте, як це можна написати акуратніше? Пам'ятаєте, ми на одному з перших занять балакали про first in, first out, first in, last out стратегії. Як це можна тут застосувати до списку? Мають на увазі якусь чергу реалізувати змін. Так, я можу написати наступне. Таким чином, я автоматично отримую останній елемент історії і видалю його з цього списку. Для того, щоб знати, що я
я відкотився на попередній стан, і тепер попередній стан є моїм останнім станом. Отже, тоді робота з документом може виглядати наступним чином. Мені необхідний об'єкт класу «Історія». На початку він порожній, і мені необхідний документ. Отже, з документом я маю трохи попрацювати, встановити якісь стилі. Або одразу я створив документ і зберіг його в історію. History. Якось отак. Давайте, можливо, зробимо тут допоміжний метод в історії для того, щоб дивитися за станом цього об'єкту. Якось отак. І будемо час від часу дивитися, що в нас збережено в історії документу. Упс. Так. Так, бачимо, що на поточний момент в нас в історії збережено стан об'єкту порожній, ніякого стилю немає. Вже трохи модифікуємо документа. І теж збережемо цей стан і подивимося на набір історії, який в нас є. Зробимо ще кілька змін. І, звісно, оновимо історію. Отже, бачимо, що в нас в історії зараз є кілька станів. І ми можемо спробувати відкотитися з останнього стану на попередній. Так, для цього нам треба використати метод RestoreState. І в нього ми передамо результат методу undo. Так. І давайте подивимося, що в нас зараз в доці. Упс, не працює, запрошую. Так, десь я помилився. Так, не бачу, де я помилився. А зараз будемо дебажити. Так, в історії все правильно. Якщо в документі. Content style повинні були оновитись. Так, давайте спочатку. Так, об'єкт для збереження історії, документ. Так, оновлюємо документа певним стилем. Оновлюємо документ ще раз. Так, щось змінилось.
Отже, наш останній стан документу. ABCDE Style Capital. Окей. Так, тепер хочу. А. Ну так, оскільки останній стан в історії було збережено оцей, я до нього і повернувся. Тепер давайте зробимо наступне, щоб робота була коректною. Ми робимо якісь нові зміни в документі. Отже, бачимо ось такий стан документу. І якщо він нам не подобається, ми хочемо повернутися до попереднього збереженого стану оцього. ABCDE Style Capital. Для цього викликаємо історію. І бачимо, що документ повернувся до свого попереднього стану. Можемо ще раз зробити операцію undo. І ми повернулися до ще попереднього стану в історії, який в нас було збережено. І якщо ми ще раз зробимо відміну змін, то ми повернемося до найпершого стану документу, з якого ми починали. Тобто, коли в нас контенту нема і стилю теж немає. Так, які є запитання до цього? Добре, якщо запитань немає, то на цьому я пропоную зробити 5-хвилинну перерву, і після перерви ми почнемо обговорення архітектурних шаблонів проєктування. Так, добре. Отже, наша наступна тема, яку ми сьогодні розглянули, це архітектурні шаблони проєктування. Буду розширювати екран. Отже, архітектурні шаблони кажуть нам, як варто організувати програму в цілому для того, щоб вона могла ефективно працювати і її було зручно оновлювати в майбутньому. Тобто, іншими словами, це осмислення загальної структури всіх компонентів програми та способів їх взаємодії між собою. Зокрема, для реалізації багатьох архітектурних шаблонів проєктування використовуються комбінації з тих шаблонів, які ми обговорювали на попередніх заняттях. Зараз ми коротко пройдемося по основним типам програмних архітектур і зосередимося на архітектурі MVC. За деталями я раджу зазирнути до документів Microsoft. Ну, а зараз ми обговоримо загальні їх риси. Отже, є так звана багаторівнева або entire архітектура, яка складається з різних, умовно, горизонтальних ширів, кожен з яких послідовно зв'язаний з попереднім в ієрархії. Вона характерна для традиційних бізнес-моделей, де код оновлюється, принаймні, не дуже часто. Архітектура WebQworker використовується для багатьох веб-застосунків, в яких є набір асинхронних повідомлень, які приходять з фронтенду і повинні оброблятися на бекенді. Вона характерна для тих задач, де є велика інтенсивність запитів на обробку. Також це є характерним для мікросервісної архітектури, яка зараз часто використовується, наприклад, для великих розподілених задач, наприклад, зокрема, стрімінг відео або робота з таких застосунків типу Twitter тощо. CQRS орієнтується на
роботу з операціями читання і запису даних, і вона характерна для роботи з базами даних. Керована подіями архітектура характерна для застосунків з області інтернету речей та систем реального часу. І просто скажу, що є більш спеціалізовані архітектури для застосунків в області Big Data та суперкомп'ютингу. І на наступних слайдах ми пройдемося по деяким з цих архітектур детальніше. Отже, багаторівнева архітектура може бути схематично представлена наступним чином. Згори в нас є рівень клієнта, там, де відбувається ведення якихось даних в браузері чи в клієнтському застосунку тощо. Вони проходять рівень фаєрволу, Web Application Firewall, WAF. І фактично десь на цьому закінчується користувацький рівень, який може обмежуватися, наприклад, кодом, який виконується в браузері. Опційно можуть бути певні проміжні рівні, які вже виконуються на сервері. І в кінці кінців у нас є рівень даних, наприклад, це база даних, оновлення якої відбувається. Це найбільш класична типова архітектура більшості веб-застосунків. Її характерною рисою є строге впорядкування згори вниз. Її зручно, її часто досить просто імплементувати на практиці. Її, до її розробки легко підключатися через її ідейну простоту. Але варто відмітити, що також вона має певні недоліки. Зокрема, вона є єдиним цілим, і деплоїти її на продакшн можна лише теж як єдине ціле. І треба звертати окрему увагу на безпеку інтерфейсів роботи для того, щоб дані не могли бути скомпрометовані. Що таке деплої, знаєте, до речі? Щоб я не використовував нових термінів. З англійського це краще перекладається, як розміщувати. Угу. Ви вже мали окремий спецкурс, наскільки я пам'ятаю, з Гіто. Там обговорювали, як можна щось деплоїти, як це виконується на практиці. Ну, взагалі, як такого курсу з Гітом ми не мали, тому, ну, тобто в вашому тільки курсі трохи згадували. Тому краще поясніть, я думаю. Так, зараз я тоді подивлюся, чи є в мене під рукою приклад. Хвилинку. Так, приклад є, але я його покажу з призупинкою запису. Так, відновлюю запис і повертаюся до презентації. Отже, наступна архітектура WebQworker застосовується для невеликих рішень, де є потік даних від клієнту, які повинні в рамках своєї черги оброблюватися і далі повертатися назад до клієнта. Принципова схема такої архітектури виглядає наступним чином. Клієнт звертається до фронтенду, фронтенд генерує певну чергу команд до бекенду, який називається працівником. Працівник в разі необхідності працює з базою даних і оновлює кеш, який далі повертається для відображення на фронтенд. Ну, ж таки, це одна з класичних і простих архітектур,
Ну, недоліком певним, якою можна вважати те, що структура фронтенду і бекенду може бути досить громісткою, і це можна розв'язати в архітектурі мікросервісів. Коли в нас є набір один або набір клієнтів, які можуть звертатися за допомогою певного інтерфейсу до набору сервісів, які виконуються десь в хмарі або на розподілених серверах тощо. Основною рисою мікросервісної архітектури є те, що оці окремі елементи сервісу, вони представлені невеликими програмами, вони можуть бути або майже незалежними, або майже незалежними, і ці сервіси можуть розроблятися і деплоїтися незалежно один від одного. Ну, наприклад, якщо є якийсь стрімінговий сервіс, який збирається показувати футбольний матч, то вони можуть очікувати, що глядачів футбольного матчу буде дуже багато, і відповідно до нього задеплоїти додаткову кількість програмних компонентів, які відповідають за обробку потокового відео і віддають його на різні партнерські платформи, які показують відео в браузері. Комунікація в даному випадку відбувається через певний стандартизований програмний інтерфейс, і велика кількість сервісів дозволяє гнучко масштабувати таку систему і, скажімо, бути їй досить відмовостійкою. Але до недоліків такої архітектури можна віднести те, що її досить складно тестувати, зокрема, коли сервісів багато і вони якось взаємодіють один з одним. І на результат роботи такої системи можуть впливати певні затримки в мережі. Дивлячись, чи актуальна взаємодія таких сервісів чи ні. Наступна архітектура – Common and Query Responsibility Segregation – в цілому орієнтована на процедури читання і запису і використовується для роботи з великими базами даних. Її метою є відокремлення інтерфейсу читання від інтерфейсу запису. Вона може реалізовувати щось на кшталт шаблону команди, коли кожен запит до бази даних описується як певна команда зі своїми параметрами тощо, і спрощує доступ до баз даних, власне. Архітектура керована подіями, орієнтується, як правило, на сферу інтернету речей та системи, які працюють з даними в реальному часі. І її принципова схема виглядає наступним чином. Є певний виробник подій, як термометр в обсервері, який ми нещодавно розглядали. Він генерує певні події, і є набір користувачів, які ці події отримують і якось обробляють. Вона може реалізовуватися, знову ж таки, через за допомогою шаблонів команда, спостерігач тощо. Вона розглядається як досить відмовостійкою, якщо є досить багато споживачів, які можуть обробляти події, якщо один з них не справляється з потоком. Але в реальних реалізаціях не завжди можна гарантувати, що подія буде доставлена до конкретного споживача, і такі випадки треба обробляти окремо. Те, що ми зараз обговорили, воно більше орієнтоване на великі програмні пакети, які можуть мати певні веб-інтерфейси, або орієнтовані на спільну роботу кількох користувачів, або на роботу з обладнанням. Коли ми розглядаємо певні програмні пакети, які можуть працювати локально на персональному комп'ютері або на суперкомп'ютері,
можуть бути актуальними дещо інші моделі. Ну, одною з таких класичних моделей архітектури програми є архітектура, відома під назвою MVC, модель View Controller. Вона складається з трьох компонентів. І часто є імплементованою до підтримки за замовчуванням в багатьох великих програмних пакетах, які підтримують архітектуру .NET, багатьох веб-фреймворках, які працюють на JavaScript, PHP тощо. Тут є три компоненти, і в даному випадку я проілюстрував зв'язок між ними стрілками від залежного до незалежного. І зараз ми обговоримо, що ці компоненти означають. Же модель є головною компонентою архітектури MVC, і це весь набір класів та даних, з якими які ці класи представляють. Формально ми можемо уявляти моделі як базу даних та весь набір класів обгорток до цієї бази даних, які забезпечують звертання до бази даних і отримання запитів, отримання результатів запитів з неї. Ці класи в класичній моделі MVC реалізують всю бізнес-логіку програми, тобто ті правила, за якими можна працювати з конкретними даними. Якщо наша модель описує, скажімо, роботу певної кріокамери, то бізнес-логіка може описувати, які температури можна встановлювати в цій кріокамері, за яких температур вона повинна бути обов'язково закритою, за якою вона може бути відкритою для того, щоб покласти в неї новий зразок тощо. В класичній MVC архітектурі модель є повністю самодостатньою і вона не залежить ні від чого. Другий компонент цієї архітектури, View, представляє собою так звану логіку виводу. Це те, що бачить перед собою користувач програми, і це те, куди він може вводити якісь дані. Воно може бути презентовано, скажімо, веб-інтерфейсом в браузері, просто віконною формою, інтерфейсом командного рядку тощо. Головне, що це те, що відповідає за безпосередню взаємодію з користувачем, куди я можу ввести якісь свої дані та побачити наочний результат, як графік або як табличку тощо. І третій компонент цієї архітектури, контролер, відповідає за обробку даних, які приходять з View, і за передачу цих даних до моделі. Наприклад, контролер може виконувати попередню валідацію даних, введених користувачем, і якщо вони введені неправильно, повертати відповідне повідомлення до View і не передавати нічого до моделі. Якщо ж дані введені вірно, то навпаки надати їх моделі для оновлення бази даних. І, відповідно, коли дані в моделі змінюються, View може оновлювати ці дані в себе за допомогою шаблону Observer. Які можуть бути розширення цієї моделі? Зокрема, одна модель, оскільки вона не залежна ні від чого, може працювати з різним набором контролерів та View, які відповідають цим контролерам. Скажімо, перший набір може відповідати інтерфейсу командного рядка для того, щоб запускати програму на кластері. Інша пара View Controller може відповідати до віконного інтерфейсу для роботи
за власним комп'ютером. І третя пара View Controller може відповідати для роботи з цією ж програмою через веб-інтерфейс. Варто зауважити, що те, що я зараз розповідав, це класичне уявлення про MVC-модель. Зараз воно дещо еволюціонує і в тих чи інших фреймворках може бути певним чином уточненим. Наприклад, в Java початково класична модель програми виглядає наступним чином. І є клієнт, який звертається до певного інтерфейсу, який також може працювати в браузері за допомогою сервлетів. Він звертається до так званого Java Bean. Це набір стандартизованих класів певних, характерних для конкретної програми. І цей Java Bean спілкується з базою даних. Більш сучасною реалізацією в Java є наступна. Коли клієнт звертається до сукупності класів, які описують View, Controller і модель, але в даному випадку модель відокремлена від бази даних в тому сенсі, що вона представляє собою класи, які описують окремі дані самі по собі. Ну, наприклад, якщо ми працюємо з програмою, яка описує сукупність студентів, які навчаються на конкретному факультеті, то модель може бути представлена класами, які презентують окремого студента з його оцінками, клас, який описує групу студентів, курс тощо. І окремо від цього живе база даних, в якій вся ця інформація представлена певними полями. Тут, в такому випадку, модель якраз є тим набором стандартизованих класів, які представляють собою ядро програми. View виконується за допомогою сервлетів і як і контролер, власне. Зауважу, що в термінології більшості сучасних фреймворків для роботи з веб-застосунками під моделлю також розуміють саму по собі базу даних, яка десь реалізується як SQL, MongoDB тощо. Під View реалізують всю логіку виводу даних. Це, наприклад, набір HTML та JavaScript файлів, які відображають дані в браузері користувача. І контролер – це імплементація всієї бізнес-логіки та обробки даних, яка приходить від користувача з View. Реалізувати MVC можна за допомогою тих шаблонів, які ми обговорювали на попередніх заняттях. Зокрема, всі View можна реалізувати як класи, які підписані на оновлення моделі за допомогою шаблонного спостерігача. View та контролер, вони пов'язані між собою і, як правило, існують як така пара. І для різних задач вони можуть заміщуватися різними парами, що може реалізовуватися через стратегію. Сам по собі View може реалізовуватися як компонувальник, як певна ієрархічна структура, в якій є різні елементи керування, які пов'язані між собою. І набори View та контролера можуть генеруватися за допомогою фабрики або будівельника. Є певні конкретизації цієї моделі, які мають свої особливості і в класичній термінології також називаються трохи інакше. Зокрема, це модель View Presenter, в якій View взаємодіє лише з проміжним шаром під назвою Presenter, який опікується над інформуванням моделі про зміни, які треба внести в
базу даних та опікується оновленням моделі відповідно до власного внутрішнього стану презентера. На відміну від класичного MVC, тут немає зв'язку між моделлю та view. Така модель, так, ну, я перепрошую, це я перераховую особливості презентера на цьому слайді. Тобто презентер інкапсулює собі бізнес-логіку для конкретного представлення, для конкретної задачі. І він знає інтерфейси view, з якими може працювати. В даному випадку ми можемо незалежно змінювати для конкретного презентера різні view, або ж працювати з ними одночасно. І при запуску такої програми, як правило, ми спочатку створюємо view, потім ініціалізуємо класи презентеру та моделі, і далі з ними працюємо. І в даному випадку один конкретний view завжди працює з одним конкретним презентером. Модель в даному випадку зберігає дані і може імплементувати певну бізнес-логіку роботи з ними. View знає лише про те, як відображати дані, і знає інтерфейс презентера, оскільки має з ними спілкуватися для передачі даних для оновлення чи верифікації. В класичній MVP-моделі одне представлення реалізує один презентер. Є інша модель, яка більш характерна для мобільних застосунків, називається MVVM, Model View, View Model, де в нас є певна база даних, яка містить дані, може містити бізнес-логіку, і є проміжний шар View Model, який описує, як правильно треба відображати дані. І відповідно до нього звертається конкретний view, який ці дані відображає на екрані мобільного телефону або в браузері тощо. За допомогою такої архітектури зручно писати програмні застосунки, які деплоються один раз для того, щоб виконуватися на сайті і в мобільному застосунку, наприклад. В даному випадку можна мати багато view, всі з яких звертаються до одного і того самого view model, і можуть таким чином незалежно один від одного презентувати одні й ті самі дані, але зі своїми особливостями. Отже, в коді це може виглядати наступним чином. На наступних слайдах в мене буде C-sharp-like код, на прикладі якого ми розберемо, як воно може виглядати в конкретній імплементації. Отже, для реалізації класичного MVC нам потрібен клас моделі, який знає про набори view, які можуть відображати дані. Можна ці view додавати або прибирати з колекції, і можна оновлювати ці view, коли дані оновлюються. Власне, тут ви можете впізнати шаблон спостерігач. І конкретна модель на додачу до цього інтерфейсу має набори полей, які містять дані, і ці дані характеризують стан програми в цілому. Вже клас, який є інтерфейс, який описує view, повинен щось знати про контролер, до якого треба буде звертатися для того, щоб передати якісь оновлення в даних. View має метод update, який викликається з моделі, і є набір методів, які дозволяють звертатися до контролера для того, щоб повідомити про ту чи іншу зміну даних. І
конкретний клас для цього представлення. Він може мати певний набір полів, які описують стан цього представлення, що зараз відображається на екрані, скажімо. І він може знати, з якою моделлю працює, наприклад, для того, щоб реалізувати спостерігача якимось більш зручним чином для конкретної програми. І, знову ж таки, є контролер, який може передавати дані між view та моделлю. На більш конкретному прикладі, скажімо, ми хочемо писати програму, яка працює з базою студентів. І бізнес-логіка нашої програми буде полягати в тому, що студенти можуть мати різні оцінки, і за допомогою цих оцінок ми можемо якось цих студентів характеризувати. Тоді клас студенту може бути представлений наступним чином, що в студента є свій ID, є ім'я і список його оцінок. Ми можемо отримати його середній бал і відобразити на екрані якось. Тоді модель може бути реалізована наступним чином. У нас є студент, відповідні поля і відповідні методи для його відображення. Контролер має список студентів і в'ю, який до нього буде звертатися. І він же має точку входу в програму. Тобто, коли ми запускаємо програму, то тут є метод main, який буде виконувати ініціалізацію всього, що в нас виконується. І на контролер ми можемо покласти відповідальність за те, щоб інформувати користувача про те, які студенти в нас є в базі. Наприклад, отримати список студентів, які вчаться на відмінно, і ті, які можуть бути відраховані. Відповідно, view тоді може виглядати наступним чином. У нас є список даних, які ми відображаємо, є контролер, який повідомляє нам особливості того, що зараз повинно бути відображено на екрані. І є, відповідно, методи, які реалізують відповідні відображення. Ну, зокрема, це реалізується через так звані HTML-helpers, CSHTML в .NET застосунках тощо. Вже які є запитання до цього? Все зрозуміло чи нічого не зрозуміло? Ну, в загальному, наче зрозуміло, дуже багато всього просто. Ну, тут для практичної реалізації я хочу звернути вашу увагу на те, як реалізується взаємодія між цими трьома компонентами: Model, View і Controller. Власне, якщо ви будете щось шукати в інтернеті, то MVP та MVC описи, вони часто міксуються і називаються однаково. Model View Controller. Це лише залежить від того, за що буде відповідати контролер. Або за передачу даних з View до моделі, або ж на нього буде покладена якась додаткова бізнес-логіка тощо. Ну, від вас далі буде вимагатися знати, ну, що таке класичне поняття MVC і як його принципово можна реалізувати. Отже, на цьому я, певно, буду зупиняти запис.